что я потрапил за кордон 20 років. Я тоді брав участь у відборі на стажування на підприємствах Німеччини. І мені дісталося гарне, я вважаю, місце в маркетинговому відділі Sparkasse Kasper, це Німеччина. Я навчався на перекладача. Насправді, я туди їхав, дуже боявся. Я думав, що я нічого не знаю, не вмію спілкуватися. У мене була з німецькою п'ятерка, але якби я не знав, чи вистачає цього рівня. Коли я приїхав туди і перші свої дні, я усюди я здивував німецьких кураторів, тому що я ходив і записував. Так, записував і дивився. Знаєте, перше досвід спілкування з іноземцем, коли ти чув мову якби тільки, ну, на касетах тоді ще, як я навчався, або в книжках, або десь відео переглядали. І ти так спілкуєшся, щоб зрозуміти, так губи дивишся, так читаєш. І вони так постійно так думали, що щось не так. Я кажу, ні, мені просто так, я очима якби читаю. А щодо бізнесового підходу, то чесно, я дуже задячую долі, що в мене так вийшло отримати цей досвід іноземний, тому що я перший рік туди в банк потрапив, на наступний рік мене рекомендували до пивзаводу Варштайнер, хто знає таку марку пива. Я потрапив теж в відділ маркетингу. Це був інший маркетинг, більш такий творчий, креативний, який мені сподобався, але найбільше, що сподобалося, це системний підхід іноземців до своєї роботи. Тому що, ну, аналізуючи зараз той бізнес, що ми ведемо, і скільки ми ведемо, і стикаємося з людьми в Україні, ну, я не хочу не засуджувати, не хвалити, нічого. Я просто дивлюся, в чому різниця системність німецької роботи, наскільки вони чітко підходять до поставленої задачі планування, кожен знає, що він робить, кожен знає, скільки часу він робить. Вони ніколи не пересиджують більше 4, ну, до 16 години, там, в них робочий день, якщо ви знаєте, 16. Дехто там до 17, але нема такого, що за пара роблю, буду робити до ночі. Ні. І люди нормально в системі працюють. Ну, вони приходять на 8, в 10-11 в них перерва на каву з печенькою. Це обов'язково. Вийшов, якби, відмінність в тому, що в нас кава з печенькою 5-6 разів ще до обіду, да, в день. Обід з часу до 2. І собі до 4-5 попрацювали, і кожен має без запари свою виконану роботу. Друге, звичайно, що західні країни, ну, воно то факт, що вони йдуть попереду нас, так? Тобто з точки зору розвитку, з точки зору тенденцій. Те, що ми бачимо з Андрієм, коли подорожуємо там на Заході, втілюється в Україні, ну, роки 2-3. Це вже зараз така швидкість. А раніше було 5-7. Навіть в одязі і так далі. Тобто от, усі ці тренди, вони повільно до нас доходять, бо ми більш такі консервативні. Я вважаю, що ми важкі на підйом трошечки. Вони більш такі давай, все ініціативно і все цікаво. Тому ми, працюючи в нашій сфері, дуже важливо подорожувати, щоб отримати нові враження і щось взяти. От, можливо, хтось подумає, а вони все копіюють. Ні, дивіться. Є, я завжди кажу, копіювати може кожен, але не кожна ідея може бути привита в окремому бізнесі. Ну, тобто, ви побачили в піцерії, наприклад, ну, я не знаю, піца з чорного, да, в піцерії піцу побачили, да, ну, наприклад, чорну, да? Ми з цією ідеєю сюди приїхали, чорна піца, треба робити, а нас не беруть її. Ми робили, пробували, ну не беруть, люди бояться. Люди приходять, в них обмежений середній чек, і вони думають, так, в мене є 50 гривень, піду я на експеримент, за 50 гривень візьму цю чорну, чи оцю білу класну, яку кожен день їм, і повірте, 9 з 10 вони беруть цю білу, і ну, в цьому нема, бачите, нема такого руху до прогресу. А там, вау, чорна піца, давай, все, всі беруть. Тому взяти ідею треба, подивитися на це як гість свого закладу і тоді імплементувати в своїх закладах. Оце якби правильно. Ну, ми так вважаємо, ми таким шляхом ідемо. Тому ми, щоб знайти ідеї, їздимо. І я вам раджу багато їздити, наскільки це дозволяє ваші фінансові і життєві можливості. Є у вас можливість стажуватися десь, чіпляйтеся за це, їдьте, робіть. Є поїхати можливість просто в Київ, їдьте в Київ, Львів, Одеса. Ми з Андрієм так робимо.
цікавимося, шукаємо, аналізуємо. І я думаю, що ваша задача як молодих активних людей використовувати кожну можливість, яка вам дається. А де ви це втілите? Я вам дуже щиро бажаю, щоб в цій країні клімат політично-інвестиційний настільки налагодився, щоб ви ніколи нікуди не захотіли поїхати, щоб ви повернулись і сказали, я хочу втілити цей досвід тут.